Are you ready? I'm ready. Я готова. А у вас есть гороскоп? По результатам. Зараз ми знайдемо гороскопом. Це ж мені цілий сезон з ними жити і... Коротше, не хочеться помилитися. Розумієш? Ти капіско. Я тебе розумію. Я вам читаю гороскоп. Значить, всіх сьогодні звучить дуже гарно голос. Наречена щасливо посміхається. Значить, два Владислави бажання загадуємо, все клас. Марта, все чудово, підбори в болото не застрягають. Значить, Олександр великий у нас. Олексій просто чудовий. Бо він перший буде, мабуть, у нас. Просто перший. Просто перший. Просто перший. Рік тому 37-річний Олексій ризикнув відмовитися від усього, за що тримаються ровесники – статусу, комфорту та стабільності – і розпочати все з нуля в столиці. Мені дуже подобається Кривий Рог. Це, ну, мій любимий город. Тобто там у мене все є, там у мене друзі, там дом мій. Там есть все для того, чтобы прекрасно и счастливо жить. Но там нет единственного возможности заниматься любимым делом моим, то есть музыкой. Ты рискнул. Будь ласка, ти проходиш. Спасибо. Понад усе, сьогодні Олексію хочеться зателефонувати родині і сказати, що все вдалося. Вони нарешті можуть знову бути разом. Тут, у Києві. Так як щастя, коли ти, во-первых, нужен, займаєшся своїм любимим ділом, і ти в стані просто обезпечувати своїх. Здравствуйте. Бонджорно, Льоша. Давай, давай. Good luck. Спасибо. Браво. Спасибо.
Ми тобі зараз більше нічого не кажемо, тому що далі будемо говорити і думати. Дякуємо. Спасибо. Побачимось пізніше. Дуже дякую. Ну, що скажеш? Так, молодець, приємний, впевнений в собі, добре рухається. Мені здається, що він ховає свій вокал за манерою. І я не розумію, що від нього можна чекати. Вот почему так? Вот какие-то моменты такие яркие, замечательные, очень хорошие, они так быстро проходят. Как правило, так всегда в жизни происходит. Все то, чего ты ждешь очень долго, происходит буквально как салют в считанные секунды. Наверное, поэтому потом мы снова ждем еще чего-то? И потом тебе будет что вспомнить, и ты будешь вспоминать все это время и думать, Господи, как это было хорошо. Алексей! Ну что? Да все нормально, ну. Прийом теплий. Тобі сказали, що ти все там. Слушай, да, на самом деле прийом теплий, все так по-домашньому, по-дружески, травка зелена. Шашлычок. Ну, шашлычка не було, кстати. Ну как Ингрид реагировала? Я не знаю, вона тебе закохалась, Олексій. Ну, не знаю. Телефон. Телефончик оставила? Не скажу. Підписуйтесь на наш канал в YouTube X-Factor Україна, і ви не пропустите найцікавіші моменти найкращого телевізійного українського шоу.